Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І коротко про основні теми випуску. Парк Перемоги під час святкувань. Чи слідкують комунальні служби за порядком? Бачата, сальса, кізомба та регетон. Як миколаївці відзначили Міжнародний день танцю – далі у випуску. Перші враження від перемоги. Миколаївські чемпіони-каратисти розповіли, як виборювали нагороди. Великодні свята тривають. Миколаївці відпочивають на природі. Сьогодні кореспонденти Суспільного завітали проінспектувати парк Перемоги. Чи лишають після себе сміття та в якому зараз стані найбільший парк міста? В наступному сюжеті. Це Андрій Губський, співробітник комунального підприємства «Миколаївські парки». З 7 години ранку до 3 дня він прибирав територію парку Перемоги. Каже, працювали і на Великдень. Це наша робота, тут нічого не поробиш. Це саме так, що приходиться нам трудитися. Нам за цю роботу платять. Розповідає, миколаївці лишають після себе не лише сміття, а й розведені багаття. Приходиться із гражданами розмовляти, бувають неадекватні навіть граждани, да, і таке навіть буває, що вони у тому смислі, що навіть поліцію визиваєш, навіть поліція сюди приїжджає. Це не просто парк, а це заповідник, розумієте? Це заповідник. І тут виходить, що розведення костров – це сурово заборонено. Ну, це людям, так би сказати, не об'ясниш. А питаєшся адекватно, нормально це об'яснити. Ну, а хто розуміє і йде на компроміс, йде далі, а хто цього не хоче зрозуміти. От приходиться визивати правоохоронні органи, поліцію. На прибирання найбільшого парку міста вийшли 10 співробітників комунального підприємства. Прибирають не лише алеї та місця біля лавок, а й прибережну зону відпочинку. Ольга Кожевнікова відпочиває в парку, порівнює його стан з минулим роком. Ви знаєте, дуже чисто. Ви знаєте, дуже чисто сьогодні, тому що минулого року було брудніше, а от цього року я щойно їздила на коні. Ну так, подивилась, то дуже чистенько, дуже добре, комфортно, дуже приємно було. Левтина Васильєва прогулювалась парком з сім'єю. В парку чисто, але хочеться... щоб траву стригли і щоб дерева, на яких є сухі гілки, теж щоб служби за цим слідкували. Стосовно сміття – частенько. Молодці ті, хто приходить, прибирає після себе, і ті, хто слідкує за цим. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Під час Великодня на Миколаївщині зареєстрували 6 пожеж у приватному секторі. Житлові будинки горіли у мікрорайоні Варварівка, в Миколаєві та у Вознесенську. Рятівники Очаківського та Новобузького районів виїжджали на гасіння господарчих будівель. У Миколаївському районі горів гараж, прибудований до житлового будинку. У Братському районі – дачний будинок. 28 квітня на території берегової лінії мікрорайону Намив на вулиці Лазурній. Це рятувальники 2-го та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин гасять тліючі рослини. Усього працювало 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Вигоріло 300 квадратних метрів заростей камишу. Також 28 квітня на території Балабанівського лісового урочища в Корабельному районі Миколаєва зайнялась хвойна підстилка. Пожежу рятувальники гасили спільно з працівниками лісгоспу. Ймовірна причина обох випадків – підпали, повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. До Міжнародного дня танцю, який традиційно відзначають 29 квітня, на Соборній влаштували дводенний танцювальний марафон. Олег
Хушаков – один з тих, хто прийшов цього дня до Каштанового скверу на танцювальний марафон. У повсякденному житті хлопець – програміст. Йому 26 років. Каже, завжди мріяв танцювати. Я як-то сам случайно знайшов мене. Я якось сам випадково знайшов в інтернеті. Потім мене запрошували, якось забув. Потім випадково сам натрапив на оголошення, прийшов, все класно. Я займаюся менше року. Багато хто говорить, що завдяки тому, що ходжу на заняття часто, то швидко росте рівень. Тож, якщо ви хочете чимось займатись, треба вкладати в то зусилля. Тоді і буде результат. В перший день марафону танцювали півсотні людей. Обмінювались партнерами, адже це головний критерій соціальних танців, розповідає Анастасія Ступіна, тренерка з Бачати. Це домініканський танець, дуже багато людей. Це домініканський танець, дуже багато людей приходить, цікавиться. Це дуже зближує за інтересами. Спробуйте, це дуже запальний, водночас романтичний танець. Тут ви можете знайти друзів, коло спілкування, яке буде вам цікаве. Соціальні танці, бачату, сальсу, кізомбу та регетон миколаївці танцюватимуть протягом 2 днів – 29 та 30 квітня з 15 до 18 біля Каштанового скверу. Тут роблять фестиваль уличної. Тут працює фестиваль вуличної їжі, і нас запросили потанцювати. Ми прийшли зі своїми учнями, студентами. У нас в місті взагалі 3 танцювальні студії таких танців, одна з яких наша тут. Задумка така. Люди приходять спочатку на тренування, вони навчаються. Основний сенс – це дозвілля, це відпочинок. Просто потанцювати і розважитись. Танці зібрали глядачів. Я дуже рада, що у нас в Миколаєві такі заходи, тому що це дуже атмосферно. Мене наповнює щастям, чудова погода, чому б і ні. Я зараз відчуваю себе в Італії, якщо чесно. Ну, дуже атмосферно. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Дев'ять нагород різного ґатунку здобули спортсмени з Миколаєва на дитячому кубку України з араші карате. Про подробиці змагань дізнавалися кореспонденти Суспільного. Добавляємо, да? Шито ски добавляємо. Раз, два, шита подставочка. Обе так само. Раз, два, шита подставочка. Раз, два, шита подставочка. Раз, два, шита. Спинка прямая, подбородок прижат. На ножках сидим. Сидим ножки як пружиночки, сидим на ножках. Женя, руки не опускай. Вони тренуються тричі на тиждень. Тривалість заняття – 1,5-2 години. Послаблень немає і для наймолодших спортсменів. Розпочинаємо зазвичай з розминки. Наприкінці – розтягування, фізичні вправи. А так – техніка. У нас є техніка і кіткова, і боротьба. Все входить. Тому арсенал дуже великий, і тренування на тренування не схоже. Вони дивляться на старших, є до чого стремитися. Вони дивляться на старших, є до чого прагнути, і вони стараються. І загалом кожна дитина приходить, вона через деякий час видно по ньому, що вона росте. Приходять діти, вони навіть перекидатися не можуть. А через буквально місяць-два вона вже перекидається, робить страховку, тягнеться, вже щось б'є. Вже для нього це успіх, як для нього самого, для спортсмена. Вони сюди приходять, перш за все, борються самі з собою. Спортивний клуб відвідують 18 дітей. Тренер Олександр Кобрин каже, група здійснила перехід з одного виду карате на інший. Ми займалися до цього еншін карате. Ми займалися до цього еншін карате і перейшли з цього стилю. Чесно кажучи, тут більш складно. Є боротьба, є руки в голову, є шоломи. Але діти були підготовані вже, база була в них добра. Тому, я думаю, плюс їх старання. Вони всі стараються, ходять, тренуються. Не ходять тільки, якщо захворіли. Причому, тільки якщо дуже серйозно захворіли, то тоді тільки не ходять. От, робіть галстук йому, галстук, от. Ручки паралельно, дай його раз і подогнув сюди, подогнув. Центр тяжесті, оп, змістив. Поїхали. Раз, він взяв ногу, і я жду. Один удар, ця ножка тільки пішла, я тут же раз, відвернувся, показав добивання і став.
Ну-ка, если тяжело вам делать бросок через плечо, то после того, как вы, он ушла, на ножка ушла, да? Давай-давай, оп, ушла. Я его могу обнять и через бедро. 20 квітня спортсмени взяли участь у розіграші Кубку України з Араші карате. Турнір відбувся у Нікополі. Участь взяли 250 каратистів з різних міст України. Шестирічний Максим Головко у своїй групі посів перше місце. Білися, ні. Бились вони добре. Останній дуже добре бив. Але я виграв у нього. Хто більше б'є там, той і виграв. Восьмирічна Алла Спатар теж брала участь у змаганнях. Посіла третє місце. Я розстроїлася. Я засмутилася, плакала, хотіла посісти перше місце. У мене була дівчинка трохи менша за мене, і вона в мене виграла. В неї був фіолетовий пояс з одною смужкою. Кубок України – не останнє велике змагання для миколаївських каратистів, яке відбудеться у 2019 році. Якщо дивитися, що ми тільки два роки займаємося Араші карате, і доволі таки вже є у нас прогрес в цьому, то я скажу, що це дуже добре. Готуємось тепер у листопаді цього року, будуть змагання в Києві. Готуємось до них. Сподіваємось, що буде більше у нас призових місць. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» готується до матчу проти харківського «Металіста». Підопічні Сергія Шищенка мали додатковий час для відпочинку, адже суперник «Корабелів» по 25-му туру першої ліги «Зірка» з Кропивницького достроково припинила свою участь у чемпіонаті України через банкрутство. Паузу миколаївці цього разу не заповнювали товариськими матчами, повідомляє прес-служба клубу. Щодня тренерський штаб проводить теоретичні заняття і тренування. Ці фото відзняті цими вихідними під час планового тренування. На них ви бачите гравців муніципального футбольного клубу «Миколаїв» під час тренувань. Спортсмени розпочинають із розминки, потім діляться на команди за кольорами та грають спаринги. Нагадаємо, МФК «Миколаїв» має у активі 29 очок і посідає 9 місце у турнірній таблиці. Харківський «Металіст» претендує на підвищення у класі. Підопічні Олександра Гор'янова мають 42 очки і йдуть третіми. Матч першого кола виграли харків'яни 1-0. Цього разу команди зіграють у Миколаєві 1 травня. Гра відбудеться у парку Перемоги. Початок матчу о 14:00. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже завтра о 19:00. Гарного вам вечора!